Hey, what's up guys? How long have you been studying English? Що, нічого не зрозуміли? Школа англійської мови AZ English в університеті Короля Данила запрошує усіх бажаючих суттєво підвищити свій рівень англійської мови за короткий період часу. Ми пропонуємо комунікативний індивідуальний підхід, вивчення англійської мови за допомогою сучасних технологій та найновіших матеріалів, кваліфіковані викладачі, найкращі аудиторії в нашому місті. В результаті – якісні знання. Телефонуйте за цим номером, записуйтеся на нашу школу. AZ English – англійська задоволення.